Війни вони такі, і розвідки вони протистоять один одному, і немає правил гри. І ми повинні розуміти, що наша зброя в цьому протистоянні – це є інтелект. Тому що по танках ми поступаємося, по ракетах поступаємося, по літаках поступаємося, по арті поступаємося. Але мотивація в нас набагато вища. Якість особового складу на порядок вища, тому що з їхньої сторони це ординці, це люди голота, босота, яка своїх юрт, гір повилазила, туалет побачила, асфальт побачила, і вони прийшли сюди банально грабувати, наживатися і міняти свою юрту з мінус 40, і дуже тепло, коли мінус 20, на обіцяну ділянку на побережжі Азовського моря. Та, звичайно, він має матеріальну мотивацію того протистояння. Для нас ж це національно-визвольна боротьба. І тому закликаю кожного вчитися осягати перевагу – це технологію, пілотувати дрони, освоювати зв'язок, освоювати тактику, освоювати орієнтування. Тобто те, що дозволяє швидко, якісно, ефективно приймати рішення. І, в принципі, оця ланка може опиратися і вести там до тих ефективних контрнаступів, оцих якихось таких спецоперацій, щоб вони, повторюся, отримуючи статуетку в руку, 150 раз передавали це своєму самому лютому ворогу. Вони повинні боятися нашого розуму. І для цього є всі задатки. А великі компанії, корпорації і сильні світу цього насправді повинні долучити до цього протистоювання своїх кращих працівників. І не у форматі того, що якщо він класний аналітик, дати йому автомат і хай сидить в окопі. Ні, він має бути отим аналітиком і робити роботу для свого підприємства і паралельно для оборони країни. Краще повинні жертвувати своїм часом для того, щоб зберегти країну. Вона їх такими виховала. А ми повинні таких людей, знову ж таки, підтримувати, не цькувати, розуміти. І кожен має бути на своєму місці. І тоді в цій шахматці, у цьому протистоянні, більше фігур буде вищої ваги на нашій користь. Пан Андрій, ще одне запитання, яке, можливо, десь на початку ефіру хотів вам адресувати, проаналізувати ситуацію на сході нашої держави, зокрема у місті Бахмут, де от зараз з'явилася інформація, що українські військовослужбовці зайняли вокзал, що важливо, так? Хоча раніше там не було інформації, що там були росіяни, але тим не менше десь знаходився вокзал у сірій зоні. Але не лише Бахмут, а загалом лінію фронту. Панове, на сході гаряче. Якщо раніше лінія зіткнення, вона була обширна, і бої йшли в широкому полі, і хаосно, тобто все відбувалося в форматі Єремії, то зараз це є вузькі лінії інтенсивних боїв, інтенсивного обстрілу наших позицій артилерією ворожою, знову ж таки, ефективними нашими отакими діями у системі захисту. І що хочу сказати? Ми зараз з вами в тилу. Кожен, хто дивиться телевізор, він має можливість це робити. Хлопці наші там. От зараз ми дістали свої мобільні телефони, от зараз ми взяли і почали всі дружньо донатити на фонди, які підтримують наших львів'ян там, наші батальйони, наші управління, тих людей, які ризикують своє життя для того, щоб ми могли тут про це говорити, думати, чи це є теорія світового заговору і спецоперація отака, щоб надурити ФСБ, чи таке просто банальне співпадіння обставин, і хтось десь щось побачив і кудись комусь показав. Тобто таке так само трапляється. Маємо зробити все, що можна, для того, щоб їм допомогти. Маємо зробити все, що скажуть, для того, щоб їм допомогти. А потім ще з пришипочку верху, то є щепотка кориць. Отак воно повинно бути. Тому що пам'ятаємо, що кожна наша філіжанка кави – це є їхній ризик, їхнього життя і черга випущена в сторону ворога, що він сюди не прийшов. Тому бо участь для Львова, я думаю, ми кожен для себе можемо змалювати, і це буде просто десята частина того жаху, яка би була б тут. Тому що місто б точно було віддано на розграбунок. От однозначно, 10 вгору. Бо в нерівному бою між
вчителем фізкультури і трудовиком, таки переміг трудовик. Бо карате – це карате, а молоток – це молоток. Вони опираються на силу. Наша зброя – це наш інтелект і технології. Освоюємо, і ми наб'ємо їхні підліписки. Все буде Україна.